На Близькому Сході назріває ще одна війна. Не завершивши протистояння з Хамасом у секторі Гази, Ізраїль пригрозив Лівану руйнівними наслідками. І на підтвердження завдав авіаударів по об'єктах угруповування Хезболла у цій країні. Це стало відповіддю на вчорашній теракт, коли терористи влучили ракетою по футбольному полю на голландських висотах, де у цей час гралися діти. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньяху терміново повернувся зі Сполучених Штатів. А в МЗС країни попередили, що єдиний спосіб для Лівану уникнути війни – це самостійно роззброїти Хезболлу та відвести її сили від кордонів Ізраїлю. Більше про це протистояння розкаже Наталія Косінова. Головнокомандувач армії Ізраїлю Герці Галеві приїхав на футбольне поле в Маджал-Шамсі. Сюди прилетіла ракета з Лівану і запустили її терористи з угруповання Хезболла. 11 людей загинуло – це діти та молоді спортсмени. Їм було від 10 до 20 років. Також більше 20 людей зазнали поранень. Представники терористичного угруповання заявили, що ракета не їхня. Однак ізраїльські військові ідентифікували найменші деталі. Ми точно знаємо, звідки сьогодні була запущена ракета. Ми досліджували залишки ракети тут, на стіні футбольного поля. Ми знаємо, що це ракета «Фалак» з 53-кілограмовою боєголовкою. Це ракета Хезболли, і той, хто запускає таку ракету в населений пункт, хоче навмисно вбити мирних жителів, хоче вбити дітей. Очевидці розповідають, діти грали в футбол, їм не вистачило кілька секунд, щоб добігти до укриття. Вони всі наші діти і наші рідні. Ви повинні побачити те місце вибуху на футбольному майданчику. Те, що сталося. Вони грали у футбол, вони почули сирени і побігли в укриття. Їм потрібно було лише 15 секунд, щоб дістатися до укриття. Але вони не встигли, бо ракета упала у зону між стадіоном та укриттям. У цю 10-метрову зону. У відповідь військові Цахалу... атакували низку об'єктів Хезболли, як в глибині ліванської території, так і на півдні Лівану. Під вогонь потрапили схованки зі зброєю та об'єкти інфраструктури. І це не кінець. Ізраїль пригрозив Лівану руйнівною війною, адже той перетнув усі червоні лінії, заявив речник Міністерства закордонних справ Ізраїлю Орен Мармоштейн. Єдиний спосіб, яким світ може запобігти повномасштабній війні, яка стане руйнівною і для Лівану, це змусити Хезболлу виконати резолюцію 1701 Ради безпеки. Зараз останній момент, щоб зробити це дипломатичним шляхом. Ця резолюція датована 2006 роком. Її написали для того, аби припинити Другу Ліванську війну. Головні умови резолюції – це роззброєння Хезболли та її вихід із Південного Лівану, а також відступ ізраїльських військ. І якщо Єрусалим виконав ці умови, Хезболла їх просто проігнорувала. Мовчить і цього разу. Тим часом в Ізраїлі прощаються із загиблими. В Білому домі заявили, атака жахлива, Штати підтримують і будуть підтримувати Ізраїль. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».